треба читера не пустити. Це охоронник. Охоронник теж пише на мене. А я завжди хочу купити торшок. Фото. Мені не це. Люблю це. Хочемо все. В сучі. Так. Треба, я думаю, треба дочекатися. Ці полки не розбілися. Треба дочекати цей дощ. Я думаю, не собі посплю. Тому поспати. Ось, припинимося до 17 на ніч. Звичайно, буду спати. Тоді я ще додаю. Тепер добре, що тут я святий. Не загубився. Треба буде карту знайти. Так, я хочу хоч перше вбити. Я зараз ховаюся. Так, чи я ще десь?
не хватать. Ну и все пойти хоть. А всех пойти я не могу. Чтобы пойти на базу. Свои лайки. Ага, я ще повернуся за тим жителем. Повернуся.